Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. Студія Наталія Якобсон. Я ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. А на початку традиційно коротко про основні події дня. Транспортники, депутати, активісти зібрались сьогодні, щоб вчергове обговорити оптимізацію міських маршрутів громадського транспорту. Найстарішу бібліотеку Миколаєва відкрили після масштабної реконструкції. Український академічний театр драми та музичної комедії розпочав 90-й ювілейний сезон бенефісом двох народних артистів України. Далі про ці та інші події більш докладно. Питання тарифів на житлово-комунальні послуги та можливості підвищення соціальних стандартів і заробітних плат в країні, а також підтримка освітян стали основними темами зустрічі прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана із учасниками акції протесту, що відбулася у столиці. Прем'єр-міністр розповів представникам акції протесту освітян про кроки, які вживає уряд для підвищення рівня життя людей та реформування нафтогазової сфери країни. Крім того, з 1 травня уряд встановив ринкову ціну на газ в Україні, що відповідає ціні, що формується на європейських ринках. Володимир Гройсман також зауважив, що уряд не встановлює тарифи на житлово-комунальні послуги, вони формуються місцевими теплокомуненерго. Разом з тим, уряд передбачив механізм адресної безповоротної державної підтримки для громадян, які потребують компенсації після запровадження ринкової ціни на газ, систему субсидій. Я теж хочу, щоб вчитель заробляв 7 тисяч гривень або 10. Я цього хочу. Але треба десь взяти ці гроші і їх віддати просто. Їх немає. Їх в реальному економіці, в реальному секторі немає. Оце була дірка. Оце була дірка. Ми зараз цю дірку перекрили і кожній людині компенсуємо, щоб не давати тим заробляти мільярди, а кожній людині дати конкретно ту допомогу, яка нам потребує. У цьому контексті прем'єр-міністр закликав українців користуватися механізмом субсидій. З 1 грудня ми маємо плюс 10% МЗП і мінімальна пенсія. Раз. З 1 січня ми маємо зростання до 3200 мінімальної заробітної плати в країні. Два. Ми сьогодні працюємо над оптимізацією самої пенсійної системи, що дуже непросто зробити. Три. Обов'язково оформлювати субсидії. Обов'язково. Не відносьтесь до цього, це просто вас заганяють в якусь, я не знаю, в якусь, ну, в реальність іншу. Галузь освіти серед головних пріоритетів уряду. У 2017 році передбачено збільшення заробітної плати вчителів на більш ніж 30% та збільшення видатків на стипендії на 0,6 мільярда гривень. Володимир Гройсман підкреслив, що збільшення заробітних плат і соціальних стандартів можливо лише відповідно до зростання економіки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Збройних силах визначили кращу артилерійську батарею. Змагання на кращий підрозділ відбулись на полігоні під Києвом. Деталі в сюжеті наших колег з військового телебачення. Швидше, точніше, потужніше. На полігоні під Києвом пройшли змагання на кращу артилерійську батарею Збройних сил України. Посмотреть, як на сьогоднішній день внедряються наші всі требования на основании опыта антитеррористической операции, которую мы доводили до войск. У финале змагань взяли участь кращі батареї сухопутних військ, військово-морських сил та високомобільних десантних військ. У кожної системи є нормативні вимоги для цієї системи, і тому керівництво цих змагань зробила умови такими, щоб приблизити кожну систему до однакових умов. Змагання на кращий підрозділ у Збройних силах відновили цього року. На думку командування, вони мають стати стимулом для вдосконалення і допоможуть поширювати передовий досвід. Дух змагань – це якраз є чинником, який якраз і підвищує мотивацію і дає можливість набирати, скажімо так, повний арсенал тих прийомів і способів дії, які, можливо, не характерні для одного підрозділу, а можна вчитись прийняти в іншого підрозділу. Окрім головного критерію точності стрільби, в програмі змагань низка новинок. Зокрема, після кожного вогневого нальоту батареї одразу залишають позиції. Якщо ми в 2014 році починали з того, що ми на огнівих позиціях могли стояти півдня і більше, то на сьогоднішній день у нас є в нашому розпорядженні до 4 хвилин. Максимум 5 минут, після чого
приходит ответный удар по огневым позициям. Ще одна новинка – так звана кочуюча гармата. Одна кочуюча гармата виїжджає, відпрацьовує свої цілі, відразу покидає вогневу позицію, переїжджає на іншу, виконує знов завдання і так, може, так сказати, кочує так по вогневих позиціях і проводить, як кажуть, ураження противника. За підсумками змагань, перемогу виборола реактивна батарея 81-ї бригади ВДВ. Пішли, скажімо так, ноздря в ноздрю. До останнього моменту, до бойової стрільби, було незрозуміло, хто ж переможе. Тому що в певних нормативах ми їх перемагали, в певних вони нас були кращими за нас. Але, як кажуть, бойова стрільба покаже, хто чого вартий. Ми дійсно показали свій клас. Переможців та учасників фіналу нагородили призами та грошовими преміями. Крім того, до Дня ракетних військ та артилерії, який святкують 3 листопада, начальник Генштабу Віктор Муженко вручив державні нагороди та відомчі відзнаки. Олександр Візгін, Володимир Стройков, Євгеній Солодовник, військове телебачення. А протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 37 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр АТО. На Маріупольському напрямку зафіксовано 27 збройних провокацій. В районі Михайлівки окупанти відкривали вогонь одночасно з мінометів 82-го та 120-го калібрів, а поблизу населеного пункту Піщовик з артилерії калібру 122 мм. В напрямку Павлопіля і Красногорівки противник вів вогонь з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Лебединського, Водяного обстріли тривали з мінометів калібру 120 мм, а в Широкіному – з мінометів та озброєння БМП. На Донецькому напрямку окупанти 7 разів порушували режим тиші. В бік підрозділів Збройних сил України в районі Славного, Авдіївки та Луганського окупанти стріляли з мінометів калібру 82 мм. Підсилюючи інтенсивність вогню гранатометами різних систем, кулеметами, стрілецькою зброєю. Оптимізація міських маршрутів громадського транспорту, виконання умов договорів перевізниками, а також банальне хамство водіїв стало основними питаннями у порядку денного засідання постійної комісії з питань промисловості, транспорту, енергозбереження та торгівлі в міськраді. Численні скарги громадян на роботу маршрутного транспорту у Миколаєві змусили членів профільної депутатської комісії зібратися разом із засновниками фірм-перевізників, активістами, аби розібратись у ситуації, що склалась. На самому початку було озвучено перелік тих самих, так би мовити, недоліків в роботі маршрутників. Основна маса жалоб, яка приходить на горисполком, – це відказ від платного проїзду. Тобто це на всіх підприємствах, теж по кожному питанню. Заявители, представители предприятий, водители вызываются в управление транспорта и по каждому вопросу отрабатываются. Прикладом такої, так би мовити, роботи перевізників можна назвати 87-й маршрут, одна з кінцевих зупинок якого – Широка Балка. У цьому мікрорайоні проживає 10 тисяч осіб. Проте вже після 20:00 доїхати туди майже неможливо. Були зібрані підписи, піднято питання про перевезення в Широкій Балці, проведені зустрічі з Щеньком, безпосередньо він виїжджав на місце, спілкувався з місцевими жителями, запевнив, що питання буде вирішене. Активісти, намагаючись відслідкувати, скільки машин працює на маршруті, виявили цікавий факт. На маршруті номер 41, від якого перевізники відмовились, також у годину пік працюють машини. Цей факт ще треба розслідувати. Транспортники у відповідь поскаржились на відсутність машин. Кількість автівок рік у рік зменшується. Зараз на 60 маршрутах працює 1050 машин. Наступного року їх буде ще менше. У нас було 96 маршрутів. Ми чувствовали, що в предыдущій каденції, що це много. І прийшли з предложенням з нашої ж депутатської комісії, від депутатів було предложення сократити кількість маршрутів, але улучшити їх якість обслуговування, наповнити більше транспортом. Перевізники нагадали про відсутність компенсації за перевезення пасажирів-пільговиків. 1 250 000 – таку суму щороку виділяє міська рада на компенсацію. Нинішнього року жодної копійки до фірм-перевізників не потрапила, а причина виявилась простою. Проблема в учеті провоза льготних категорій пасажирів. Сам порядок учету льготних категорій пасажирів предусматриває запись ведення журналів, які записують фамілію льготчика, номер удостоверения, яким видано.
Естественно, ни один водитель на маршрутном автобусе, на другом автобусе не будет это делать. Аби уникнути транспортного колапсу, що прогнозують перевізники, потрібна оптимізація маршрутів. Спроба зробити це вже була і не одна. Запрошувались різні фірми. Намагались це зробити і транспортники, та профільна комісія. Наступного тижня нова запрошена фірма презентуватиме свій проект оптимізації маршрутів миколаївського пасажирського транспорту. Сума, яку запросили кияни за проведення цих робіт 3 мільйона, здивувала не тільки мера. Нужно сделать вот эту работу. Эта работа стоит денег. Ну, я, конечно, был удивлен, что 3 миллиона. Ну, будем, пускай они покажут, что и почему и как. Нужно просто закатать рукава и сделать. Есть процесс, есть результат. Вы сколько созывов депутатов Горсовета? Я в транспортной комиссии 6 месяцев. Ответьте на вопрос. 7. Сколько раз, сколько вы? Четвертый. Четвертый. Да. Проблема есть? Проблема чего? Транспорта в городе Николаеве. А якщо не оптимізувати маршрути, то мешканці Широкої Балки та Матвіївки так і будуть ходити пішки ввечері з половини свого шляху. І тут треба чимось поступитись. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А ще у міськраді відбулась 8-ма галузева зустріч представників влади з керівниками державних, комунальних, комерційних установ та підприємств. Обговорювали спільні проблеми та можливі шляхи їх вирішення. Учасники представляють певну сферу діяльності – від промисловців до освітян, але діяльність кожної галузі нерозривно пов'язана із законотворчими процесами в державі. Кабінет міністрів збирається пересматривати порядка 120 регуляторних актів в країні в цілому. Тому ми також хотіли, щоб наш бізнес, Миколаївський, активно поучаствував в обговоренні цих актів, їх видіння, які ці акти повинні бути. Цього разу зустрілися представники міських засобів зв'язку, аби виокремити ті проблемні питання, з вирішенням яких може допомогти саме місцева влада. Для декого формат був дещо незвичним. В ході тих зустріч, які були перед цим, вже в двох із них бізнес виразив бажання такі площадки зробити постійно через створення общественного совету при тому чи іншому рівні. Спільні проблеми знайшлися – застаріла інфраструктура міста, можливості зміни програми розвитку ЖКГ, встигли обговорити очікуване підвищення мінімальної заробітної плати. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Судове засідання за позовом директора Миколаївського обласного палацу культури Марії Добкіної до Миколаївської облдержадміністрації відкладено. Причина – відсутність позивача. Після першого засідання та ознайомлення з матеріалами провадження всіма учасниками процесу очікували на більш цікавий етап – слухання свідків членів конкурсної комісії. Проте жодного свідка не заслухали, так як представник позивача подав клопотання про перенесення засідання через сімейні обставини. Мені сьогодні вранці зателефонувала позивачка і повідомила про цю обставину. Це було ще після 8-ї години. Тому я і роз'яснив, що треба подати таку заяву. Особисто я прибув у засідання, оскільки я поважаю інших учасників процесу, і тому засвідчити цю обставину, що вона дійсно є, вона займається там організацією похорон. Заслухавши думки учасників сторін, суд задовольнив клопотання позивача та оголосив перерву. Частина 1 статті 169 Цивільного процесуального кодексу України зобов'язує відкласти розгляд справи в межах строків в разі першого неявки судового засідання сторонами будь-кого з інших осіб, які беруть участь у справі, оповіщено в встановленому законом порядку про час і місце судового засідання, якщо вони повідомили про причину неявки, які судом видано поважно. Окрім цього, представник третьої особи Олексій Кочубей надав клопотання про закриття провадження у цій справі. Його буде розглянуто на наступному судовому засіданні, що відбудеться 11 листопада. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Бібліотеку філію номер 3 для дорослих урочисто відкрили після реставрації. На захід запросили меценатів, котрі допомагали коштами з ремонтом, постійних читачів, а також представників мас-медіа. Бібліотека номер 3 є найстарішою в місті Миколаєві. Її відкрили в 1946 році. Для Миколаєва, який відбудовувався після війни, це стало визначною культурною подією. Зараз бібліотека радо відкрила для читачів оновлені зали. Сьогодні таке удивительно тепле і світле мероприятие, їх зробити современними, яркими, вот такими теплими і уютними. Та морская бібліотека, такий відділ сьогодні в этой бібліотеці є. Цей зал, він зроблений, вот, ти заходиш і розумієш, що це, да, морская бібліотека.
В сучасному інтер'єрі вперше презентували зібрання книг в традиційному та цифровому форматах на морську тематику. Документально-предметні виставки, які доповнили інсталяціями, судовими моделями, роботами учнів Миколаївської станції юних техніків. Всіх жителів міста Миколаєва ми повинні, так сказати, привчати культурі все більше і більше. Вот такая цель. Морская тематика, она не, ну, всегда, всегда вот в крови от юноши и кончая до взрослых людей, она всегда была связана с морем. И поэтому вот такой вот маленький уголок моря возле судостроительних заводів, возле наших портів, ось це сьогодні ми знаходимо в нашій бібліотеці. Також в ході відкриття представили документальну експозицію, експонати якої надав музей судобудування і флоту. Предмети та документи на морську тематику з приватних зібрань миколаївців. Приємні, тому що все-таки бібліотека – це склад, ну, не як склад, вмістилище знань. А когда открывается новая библиотека, это вдвойне приятно. Все-таки, как-никак, нужно интересоваться историей своего города, прошлым его. А наша история, как-никак, связана с морем, с кораблестроением, то это вполне будет актуально для вот молодежи именно. Зустріч сопровождали творчі виступи курсантів клубу юних моряків з флотилією. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ані води, ані світла, ані тепла. Саме з такими проблемами живуть мешканці будинку номер 184 по проспекту Центральному. В департаменті житлово-комунального господарства скарги людей ігнорують не вперше, тож лишилася надія на четверту владу. У багатоповерхівці 94 квартири. Всі вони на даний час без тепла і води. Через несправність дренажного насосу нечистоти заповнили підвали будинку. Причиною несправності є його перевантаження. Насос не встигає відкачувати воду. Тут у нас підвал, який затаплює весь дом, від якого не подається тепло в наш дом. Ну, у нас включили отоплення 24-го, потім виключили з-за того, що в підвалі повно води. З усіма труднощами мешканці будинку намагаються впоратись самотужки. І це вже не перший подібний випадок. Вони вже звертались по допомогу до відповідних інстанцій. Проте листи передають із кабінета в кабінет чиновників. А люди сидять без тепла і води. Последний раз мы с большим перечнем вопросов обратились к заместителю городского головы Гайдаржи. К сожалению, ответ мы не получили еще, но надеемся, может быть, ответ будет все-таки таким, что удовлетворит нас, а не отпиской. А дело в том, что по всем инстанциям за столько лет нам никто ни разу ничем, в общем-то, не помог. Представники департаменту житлово-комунального господарства не поспішають вирішувати комунальні проблеми людей. Радять організовуватись в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Та мешканці багатоповерхівки не бажають цього робити, допоки будинок буде в занедбаному стані. Вызвала комиссию я с департамента. Пришли они. Я говорю, ребята, ну что делать? У нас нет денег. Хорошо, кому писать? Заместителю мэра. Мы и написали заместителю мэра. Написали за подвал, написали за лифты, написали за санитарное состояние. Все это написали. Ответа мы еще не получали. Евгения Голубова, Юрий Руденко, телевизионные новини Миколаївщини. У Миколаєві палала квартира в багатоповерхівці. Пожежа виникла на третьому поверсі житлового будинку по проспекту Космонавтів. До місця виклику виїхав черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши до місця виклику і провівши розвідку, вогнеборці виявили тіло чоловіка 1939 року народження, який проживав в двокімнатній квартирі разом зі своєю сестрою. Жінка отримала незначні опіки рук та легке отруєння чадним газом. Медики надали їй всю необхідну допомогу. Горіло на площі 10 квадратних метрів, пожежу ліквідували протягом півгодини. Ймовірною причиною загоряння стала необережність господаря при палінні. Всього на гасіння пожежі залучалося 3 одиниці спеціальної пожежної техніки і 14 чоловік особового складу. І сьогодні рятувальники визволяли водія, котрий потрапив в ДТП і в результаті опинився у залізній пастці. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Кірова. На дорозі зіткнулися ВАЗ та Фольксваген. Від удару дверцята однієї з машин заклинуло, і водій не зміг самотужки вибратись назовні. Це місце було визвано отделение аварийно-спасательного отряда. В результате ДТП водитель «Ладды 112» был зажат конструктивными элементами кузова автомобиля. Гидравлическим инструментом проводили деблокировку пострадавшего.
передали его карете скорой помощи. В результате проведенных мероприятий трое пострадавших были переданы карете скорой помощи. Благодійний концерт органної музики, під час якого збирали кошти на лікування Максимки Кірпічова, дав певні результати. І вже сьогодні отримані гроші передали мамі дитини. Свідками подій були наші кореспонденти. Під час концерту вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень. Попри те, що до потрібної суми не вистачає ще майже половини, це не стане на заваді в лікуванні Максимки. Я розмовляв з лікарем, травматологом з Харкова. Кікошем Геннадієм Вікторовичем, який буде займатися лікуванням маленького Максимка. І ми домовились про те, що на кінець листопада місяця він вже чекає його для подальшого лікування. Організатори збору коштів наголошують, що післяопераційний період, на жаль, також потребує витрат. Тому вони не зупиняються на досягнутому і продовжуватимуть свою роботу. Ну, во-первых, благодарен Дмитрию за його благородні діла. И огромное ему спасибо за то, что доверил нашей организации ответственную задачу по сбору средств. Мы постараемся оправдать его надежды и собрать недостающую сумму для того, чтобы Максимка мог полноценно пройти лечение. Спасибо вам большое. Надеюсь, что Максимка перестанет плакать, улыбаться и бегать, и радовать, как нас. Спасибо вам большое. Я очень благодарна людям, которые помогли нам осуществить нашу мечту, потому что я не знала, как мы ее сделаем, и нам помогли. И большое спасибо. Надеемся, что ребенка все будет хорошо, он будет ходить. Всі охочі допомогти дитині мають змогу долучитися до збору коштів та перерахувати гроші на рахунок, який ви зараз бачите на ваших екранах. Рідні Максимка будуть вдячні за будь-яку вашу допомогу. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В Українському театрі драми та музичної комедії відкрили ювілейний 90-й театральний сезон. Цього разу розпочали з бенефісу двох народних артистів України. Щороку на відкритті нового театрального сезону великої сцени перший спектакль демонструє, що саме чекатиме на глядачів протягом всього сезону. Не стало винятком і цьогорічне дебютне шоу. Цей сезон знаменується бенефісами наших ведучих акторів. Їх буде три цих бенефіси. Сьогодні ви потрапили на бенефіс заслужених артистів України Світлани Нікітасенко і Андрія Деріка. Цим знаменний буде цей сезон, крім нових, звичайно, вистав і вистав минулих сезонів, ну, які завоювали любов глядачів. Вистава тривала понад 3 години. Глядацький зал ледве вмістив поціновувачів театрального мистецтва. Тож, акторська майстерність, поєднана з вокальними номерами, не залишила байдужими жодного глядача. Ви знаєте, кожен приход в цей театр для мене – це праздник. Я просто щаслива от за наш театр, за те, що у нас в місті Миколаєві є такий театр. На жаль, на бенефісі був відсутній директор театру Микола Берсон. Через стан здоров'я йому довелось пропустити відкриття ювілейного сезону. Сьогодні, ну, все було класно, все було добре, все було замечательно. Но не було Николая Семеновича. Він не стояв на дверях, він не стояв на воротах, як святой Петр. І тому я желаю від всієї душі, як можна швидше, підчинити його мотор, і щоб ми його завжди бачили на воротах, на дверях, як це було багато-багато роки. А театру браво! Також трупа анонсувала новорічну виставу для дітлахів, а також зимове шоу для дорослих «Вдруг, як в сказці». Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наша інформаційна служба продовжить відстежувати найцікавіші події, а ми продовжимо про них розповідати вже в найближчих випусках ТНМ. Я бажаю вам вдалого продовження цього вечора, гарного настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі!